Олена Луганченко – вчителька фізкультури. Працює у 15-й школі. Участь у конкурсі бере вперше. Каже, зустріч, на яку її запросили, надихнула. Наставники розповіли, як досягти успіху. Прийшла зустріч з менторами на позитивній ноті. Люди розказали нам про свої досягнення, розказали нам про свої якісь падіння, потім зльоти і змотивували нас йти до своєї цілі, не здаватися. Розповісти свою історію та підтримати вчителів вирішив паралімпійський чемпіон з плавання та почесний житель Маріуполя Олександр Комаров. Говорить, секрет його перемог у щоденній роботі, підтримці близьких та в умінні не здаватися. Не завжди буває, що йде взльот, падіння – це теж опит, і ми повинні извлечь з нього правильні уроки і ще більше приложити усилий іменно в тому направлении, де у нас слабые стороны. Двократний чемпіон світу зі стронгмену та найсильніша людина України Олександр Лашин розповідає, його кумиром з дитинства був Арнольд Шварценеггер. Та чи міг він, 12-річний хлопець, подумати, що колись побачиться з зіркою? И в 2010 году это свершилось, я выступал на его турнире в штате Коламбус, Огайо. Я подошел к нему, поздоровался, знание английского у меня, конечно, похрамывает, но я говорю, from Ukraine. Он, о, Ukraine, начинает мне что-то рассказывать, жмет руку, а я говорю, Александр, фотографируй быстрее, он уже руку, я говорю, та подожди, я говорю, фотографируй. Конкурс «Вчителі Приазов'я» проводять вчетверте за підтримки Зеленого центру Метенвест та народного депутата України Вадима Новинського. Та таку зустріч організували вперше. Вирішили, це вкрай важливо, бо ментори будуть супроводжувати учасників аж до самого фіналу проєкту. Такі зустрічі мають два положительных момента. Первый – это знакомство с известной личностью, это непосредственное общение и понимание того, как необходимо добиваться определенных результатов. И второй момент – это то, что люди смогут адаптироваться. Під час відбору топ-30 кращих педагогів ментори оцінюватимуть гнучкість мислення конкурсантів, ініціативність та вміння адаптуватися до ситуацій. Будуть вибрані топ-30, яких будуть оцінювати ментори, вводити їх в різну ситуацію. Ось. І після цього виберуть топ-10, які будуть проводити інтегровані уроки в парах з дітьми відповідно до обраної теми, форми уроку і класу. А хто стане найкращим вчителем Приазов'я 2021, стане відомо вже 9 грудня. Наталя Мнацеканян, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».